Владислава незабаром закінчить школу. Планує вступати на економічний факультет. Тому реєструється на ЗНО з української та англійської мови та з математики. Дівчина розповідає, приділяє підготовці по декілька годин на тиждень, аби успішно пройти тестування. Можливо, самопідготовка близько однієї години, плюс репетитори, англійська мова – 3 години. Та математика – 1 година. Іван ще не вирішив, куди планує вступити. Тому реєструється на ЗНО з математики, української, англійської та історії України. Планує перевірити свої знання на пробному незалежному оцінюванні. У школі нам ще не проводять пробні тестування. Буде пробне ЗНО. Це буде наприкінці березня. Я вже зареєструвався на це пробне ЗНО з української мови та англійської мови. А готуюся я, купив різні конспекти та вчу кожен день. Вчителі допомагають учням правильно зареєструватися на ЗНО. Під час реєстрації там нічого складного немає. Якщо всі документи зібрані, а там невелика кількість документів, це просто паспорт потрібно, це 2 фотокартки розміром 3х4. І якщо є необхідність, якщо людина з особливими фізичними потребами, то ще треба медичний висновок про те, щоб її ці особливі умови забезпечили на пункті тестування. Майбутні абітурієнти можуть зареєструватися самостійно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Треба заповнити картку учасника ЗНО та обрати предмети. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до 24 березня. Кристина Малікова, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».